Цього дня рівно два роки тому розпочалося відкрите протистояння правоохоронців та майданівців, яке завершилося втечею президента України Віктора Януковича і розстрілами мирних протестувальників. Зранку вони влаштували мирну ходу від будинку офіцерів до Верховної Ради, аби змусити депутатів переформатувати коаліцію та прийняти зміни до Конституції України. Лише цього дня понад 150 людей було травмовано, 30 з них госпіталізовані у важкому стані. Один із тих, хто особисто брав участь у тих подіях – Сергій. Він разом з іншими активістами вранці 18 лютого знаходився поряд із готелем «Київ». Проте акції протесту не судилося розпочатись. Мирних мітингувальників почали відтісняти беркутівці. Активістів затисли одразу з чотирьох боків. Майданівців оточили біля Клопського узвозу. Правоохоронці почали активно використовувати світошумові гранати та рушниці із гумовими кулями. Сергій розповідає, що разом із ним відрізаними від основної маси пікетувальників залишилося зо два десятки людей. І їм ледь вдалося вирватися із оточення. Я неподалеку жив, знав код від під'їзду. Вдалося відкрити, там же мій товариш змогли затащити людей, які знаходились впереді, заблокувати двері в під'їзд. Людей провели в квартиру моєго товариша. Під'їзд пробували взяти штурмом. Тоді ж було використано і вогнепальну зброю. Активісти змогли ідентифікувати кулі, а в них цілили із автоматів Калашникова. Беркутівці також розстрілювали і квартири на другому та третьому поверхах. Розстріли мирних протестувальників беркутівцями тривали три доби. За цей час загинуло 82 людини. 622 отримали травми різного ступеню. Розслідування ж стосовно цих випадків, впевнені активісти, результатів не дало. Злочинці і досі на волі. За книги ніхто не наказан, ніхто не задержан. Якщо не ошибаюсь, вони зараз вийшли в состав КОРДА, по-моєму. Тобто, як і раніше, являються елітним спеціальним підрозділенням антитерору. Беркут, несмотря на заявлення о том, що він розформірован, не був розформірован. Просто убрали название «Беркут», он остался полком специального назначения милиции. Сейчас он называется там что-то «Полиция громадской безпеки» или как-то там что-то в этом духе. Сергій розповідає, що особисто має докази причетності посадовців та правоохоронців режиму Януковича до розстрілів на Грушевського та Інститутській. Але прокуратура та СБУ ними не зацікавились. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.